керівництво. Ви знаєте, що незабаром у нас ми чекаємо сприятливих погодних умов, щоб ця програма набула такої, тобто, активної фази. Значить, декілька моментів – це те, що ми зараз будемо намагатися залучити кошти на добудову басейну у місті Полтаві по вулиці безпосередньо Петра Юрченка. Значить, ми знаємо, що 27 мільйонів ми виділили із обласного бюджету цьогоріч на цей об'єкт. Щоб завершити його повністю, ще не вистачає 105 мільйонів. Зараз ми будемо брати участь у конкурсному відборі Міністерства молоді та спорту для того, щоб залучити у повному обсязі ці державні кошти.